Цього разу давайте дізнаємося про обернену пропорційність та про графік оберненої пропорційності. Давайте спробуємо побудувати графік оберненої пропорційності. Вважатимемо значення з таблиці координатами точок, тож можемо позначити точки на графіку у такий спосіб. Після чого з'єднаємо точки на графіку. Крива, що утворилася, матиме такий вигляд. Насамкінець дослідимо властивості графіка оберненої пропорційності. Якщо побудувати графік, використовуючи значення з таблиці, то дійдемо висновку, що це буде крива або ж гіпербола, гілки якої не перетинають осей координат. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все зробили. Давайте побудуємо графік, використовуючи значення з даної таблиці. Отже, звіряємо відповіді. Вважатимемо значення з таблиці координатами точок. Тоді графік матиме такий вигляд, як показано праворуч. Якщо з'єднаємо точки на графіку, то в результаті отримаємо ось таку криву. Графік готовий. Чи вийшло у вас правильно виконати завдання? Наприкінці заняття підведемо підсумки, систематизуємо та узагальнимо набуті знання. Побудуємо графік оберненої пропорційності. Використовуючи значення з таблиці, позначимо точки на графіку. Після чого з'єднаємо точки. Насамкінець дослідимо властивості графіка. Якщо побудувати графік, використовуючи значення з таблиці, то дійдемо висновку, що це буде крива або ж гіпербола, гілки якої не перетинають осей координат. На сьогодні наше заняття завершено.